12 років втрачених зв'язків. У селі Хижа на Виноградівщині через закриття пункту пропуску люди не контактують із рідними. Замість грибів – купи сміття. В Оноківцях ліс потопає у непотребі. І у футбол, і в баскетбол. У Новому Давидкові відтепер належні спортивні умови. Звірі в кадрі і підготовка до зими. Як лісівники підгодовуватимуть диких звірів? За 3 години майже 150 кілограмів. Школярі Берегівщини вчилися не у школі, а у лісі збирати жолуді. П'ятниця 13-та на календарі, вітаю. Вона встигла порадувати і розчарувати, однак не обійшлася без головних подій. Про них далі у програмі «Час пік». 12 років без зв'язку. Дві держави, одна сім'я і кордоном розділена родина. У селі Хижа Виноградівського району зруйноване КПП стало наслідком обірваних родинних зв'язків. Паводок 2005 року зруйнував місток до сусідньої Румунії, а відтак і сімейний контакт. Адже раніше мешканці могли відвідати рідних за кілька метрів від своєї хати, а тепер їм потрібно подолати кілька сотень кілометрів. Віталій Керестен про долю забутого КПП. Паводок, що обірвав зв'язок. Село Хижа Виноградівського району на останніх метрах нашої держави. Населений пункт знаходиться на межі України з Румунією. Ще 12 років тому тут почалася сумна історія втрачених родинних зв'язків. Я пам'ятаю, був тут переход. І ми ходили, ну, рано ми заходили на пропуск, переходили ми на Румунію, а звідти вечором ми се вертали. Там були родичі, ну, спілкувалися, люди йшли на похорони, на свадьби, ну, зв'язки се відновили були. Колись у Хижі був пішохідний пункт пропуску. Місцеві ходили, так би мовити, у Румунію майже щоденно до сусіднього села Тарна-Маре. Стихійне лихо 2005-го зруйнувало місток. Відтоді пункт пропуску припинив роботу. І всі зв'язки перервано. Якщо громадяни села Хижа, Черна, Новоселиця хочуть спілкувати і їдуть у ближайший перепускний пункт на Солотвино. Для когось непрацюючий пункт пропуску – це аж ніяк не причина для смутку. Однак тутешня пані Марія через відсутність КПП у Хижі вже навіть не знає, чи живі її рідні по той бік кордону. Як вам казати, мало має. Я їх уже не дуже буду познати, бо то вже молоді ще повставали. А такі і мої ровесники, браття, ну, такі і двоюрідні. Та й тітки вже може і не живуть, хто їх знає. Наразі радикальні кроки щодо відновлення пункту пропуску мають місце. 15 вересня відбулась робоча зустріч обох сторін – України та Румунії, де говорили і про ремонт вулиці Заставської, яка безпосередньо веде до пункту пропуску. Був представник САТУ Мари Сповіту і представник Тарни Мари, голова Тарни Мари Моніка. Значить, зараз є перспектива написання спільного проєкту по цій же дорозі Тарна-Мари і Хижа. Голова Виноградівської РДА також підтвердив інформацію про двосторонню згоду щодо відновлення пункту пропуску у Хижі. Проте, за його словами, цього недостатньо. Зараз всі переговори йдуть в Бухарест, Київ на рівні Міністерства закордонних справ про узгодження, коли починається відновити. Ні терміну не маємо, ми чекаємо відповідь від нашого МЗС вже біля 5 місяців, не маємо ніякої реакції. Ну, про якісь терміни ми не готові, але дуже, дуже важливий, дуже потрібний це. Пункт пропуску не претендує на чергове відкриття. Його достатньо відновити. Наразі чекають дозволу для початку підготовчих робіт. Скільки ще потрібно часу, невідомо. Як і невідомо, скільки ще родинних зв'язків обірветься за той період. До ужгородських правоохоронців надійшло повідомлення від 38-річного місцевого мешканця. Чоловік розповів, що по вулиці Льва Толстого чув звуки, подібні до пострілів. На місці події поліцейські виявили пістолет Зоракі з 4 набоями, а також сліди крові. У ході розслідування встановили, що внаслідок інциденту постраждав 27-річний мешканець села Ключарки Мукачівського району. Наразі він знаходиться в лікарні. За фактом відкрили кримінальне провадження за статтею «Хуліганство». Правоохоронці з'ясовують усі обставини справи та встановлюють осіб, причетних до події.
Свині у кюветі. На Полтавщині перекинулася фура з худобою. Водій перевозив 180 свиней. Загинули близько півсотні. У Полтавській області біля села Вільшанка з'їхала в кювет і перекинулася фура КАМАЗ. Водій і власник тварин, що знаходилися в кабіні, не постраждали. Їм довелося кілька годин стежити, щоб налякана решта свиней не розбіглася, поки їх перевантажуватимуть в інший транспорт. За попередніми даними поліції, ДТП сталося через порушення правил дорожнього руху водієм фури. Сміття отруює Оноківський ліс. На Ужгородщині мешканці села вже давно забули про прогулянки за грибами, адже тепер там замість дерев лісу ростуть купи сміття. 7 років поспіль сюди вивозять гори побутового та виробничого непотребу. Наші кореспонденти знайшли небайдужих, які вирішили порушити наболілу проблему Оноківського лісу. Хто постачає сміття, а хто його ігнорує, намагалася дізнатися Владислава Мазур. Папір, консервні банки, пляшки, поліетилен, пластик, гори побутового та виробничого сміття. Скрізь видно сліди варварства і неохайності. А колись тут виходили на прогулянки, збирали гриби та проводили пікніки. Однак уже кілька останніх років в селі Оноківці Ужгородського району в лісі замість грибів ростуть лише гори сміття. Ніхто нічого з цим не робить, тому що, як я зрозуміла, моя хата з краю нічого не знає. Я його обнаружила, в принципі, вже так, коли масово пішло, да, ходячи додому, пішки. На жаль, сміття навіть нас з вулиці не вивозять на сьогоднішній день. Це стосується Оноківської сільської ради. З АВИ ми конкретно договір не можемо зіставити, тому що у нас трошки проблема з доїздом, але якось питання потрібно вирішувати, тому що на сьогоднішній день, я думаю, вже на весну цей ліс просто перетвориться на велику мусорну свалку, де зносять мусор не тільки домашній, але й як будують, так звезли. Пані Ірина – одна з перших, хто звернув увагу громади на те, що коїться в її селі. За словами місцевої, проблема не тільки у засміченні, а й у тому, що сільрада не хоче вивозити сміття від людей. По території Оноківського лісу розгортаються ось такі краєвиди. Кожного дня протягом 7 років тут з'являються нові експонати, такі як телевізори, засоби особистої гігієни та унітази. Найважливішим є те, що цим питанням ніхто не займається. Чого тільки не робили, щоб сміття ставало менше. Нещодавно влаштували прибирання, яке зорганізувалося випадково. Організувалося случайно, тому що один хлопчик, катаючись на велосипеді, виставив фотографії, де багато сміття, тобі що, які люди свині. Спочатку грозилося багато прийти в ітозі. Нас було 2 і один представник із сільської ради був з машиною і з прицепом, який допомагав нам це прибирати. Тобі що, у нас було 3 людей, скажімо так, де ми зачистили, прибрали і вивезли сміття. Пластмасу навіть здали, тобі що на сьогоднішній день не проблема здати пластмасові пляшки, вони сідуть на переробку, за них навіть платять гроші, лише йди бери і збирай і чисти ліс. Голова сільської ради у відпустці. Виконуючи його обов'язки, не до кінця володіє ситуацією, однак запевнив, що проблему знає і вона на розгляді. Зверталися мешканці на рахунок прибирати територію. Змінили судьбу директор ДКП комунальна служба. Поки що це новий директор. Я думаю, що на протязі місяця ми це вирішимо питання щодо ліквідації. За словами ж директора комунальної служби, сільрада має 9 тисяч гривень на вивезення сміття. Але забрати просто так ці гроші та виділити автівки для вивозу непотребу не так уже й легко. На даний момент в бюджеті сільської ради закладено 9 тисяч гривень на ліквідацію стихійних сміттєзвалищ. То бюджетні кошти. Я вам об'ясню, яка тут ситуація. Треба зробити договор, заключити з сільрадою, подати до того договору кошторис, заключити договор. У мене машини ж нема, по суті, щоб нормально прийти забрати. Мені треба заключити договір з перевізником. Якби було у комунальної служби хоча б трактор із прицепом, ми б ці ліквідували всі стихійні, яких там є десь 15 по всіх наших дачах, ми б їх ліквідували за 2 тижні. А так воно у нас розтягується на місяці, на роки, доки ми там убрали, вже там засипали. І обратно ми в замкнутому кругові. Незважаючи на неодноразові спроби заборонити засмічувати лісові масиви, люди продовжують сюди вивозити сміття та всілякий непотріб. Коли вже дійшло до того, в принципі, що побачилася ситуація, яка сталася, трошки взяла на себе таке право опитати найближчих сусідів стосовно вивозу мусора,
підписи я зібрала, ну, скажімо так, нехай не дуже багато, але вони є. Люди готові, щоб мусор прибирали, забирали і готові за це оплачувати певні кошти, як це законом предназначено, проблеми в тому немає. Місцевим нікуди подіти сміття. В селі ні баків, ні налагодженого вивозу, ні відведеного звалища. Однак і викидати непотріб у лісі пані Ірина теж не вважає правильним виходом із ситуації. Питанням уже займаються. Варто сподіватися, що все-таки ліс в Оноківцях стане чистим. Пожежі в Каліфорнії не вдається ліквідувати. Сильні вітри не дозволяють впоратися з лісовим вогнем, який уже кілька днів вирує в Північній Каліфорнії. Близько 20 тисяч жителів розташованих тут населених пунктів були змушені рятуватися втечею від пожеж. У четвер влада розпорядилася повністю евакуювати місто Калістога. На боротьбу з вогнем кинуті 8 тисяч пожежних. Активно застосовується пожежна авіація. Незважаючи на це, в штаті зараз більше 20 великих вогнищ, які не вдається взяти під контроль. Полум'я знищило вже більше 3,5 тисяч будинків. Жертвами стихії стали близько 30 осіб. Причина виникнення пожеж, як і раніше, не встановлена. Новий і сучасний. У Новодавидківській школі перших-третіх ступенів відкрили спортивний майданчик, який уже готовий до експлуатації. Роботи над ним тривали з початку літа. Не встигли його відкрити, як хлопці одразу заполонили футбольні ворота, а дівчата – баскетбольне кільце. Про корисну спортивну подію – Віталій Керестин. Радістю жовтня для школярів у Новому Давидкові, що на Мукачівщині, стало відкриття спортивного майданчика. Енергійні учні ледь дочекалися святкової події, аби якнайшвидше оточити нові футбольні ворота. Тому що на ньому можна грати футбол, розвеселятися і фізкультуру. На ньому можна грати футбол. Бігати, стрибати, грати в футбол, розвиватися на цьому полі. Школярі не знаходили собі місця від радості, бігали і стрибали. Кажуть, давно хотіли мати фізкультуру на такому комфортному рівні. В ньому можна побігати, і можна робити спортивні вправи різні, проводити фізкультуру. Для дітей розвага якась, і вони, для них це корисно. На відкриття завітав народний депутат України Михайло Ланьо. Він подарував школі футбольні та баскетбольні м'ячі. Як затятий футболіст, самостійно вирішив випробувати покрівлю майданчика. Забивати в одні? Хочу подякувати всім тим, хто дійсно приклав десь руку для будівництва майданчика. Прекрасна огорожа, прекрасне покриття я бачу. Ну, повірте, мені не було б цього покриття, якщо б десь не вмішалася сьогодні наша влада. Іменно я хочу подякувати голові адміністрації району, а саме більше, я думаю, що сюди вмішався наш губернатор Закарпатської області, тому що у Мукачівському районі за цей рік було построєно 3 футбольних майданчика, саме більше в Закарпатській області. Так що я вітаю Мукачівський район із цим. Сільський голова та поважні гості Нового Давидкова наголосили на необхідності нового спортмайданчика в селі. Адже старий знаходився у жахливому стані. Враховуючи активну участь Нового Давидкова у футбольному житті краю, цей крок принесе багато позитивних змін. Майданчик потрібен не тільки для школи у селі, а й для всіх, які люблять спорт. Найбільше він потрібен для тих наших футболістів юних, які приймають активну участь у чемпіонаті області серед діток такого віку на такому штучному полі. І раніше ми ходили тренуватися у Великі Лучки, у Чинадієво, Кольчино, а зараз дітки дістали можливість тренуватися тут у нас, нікуди не роз'їжджаючи. На заміну старому з'явився новий. Тепер дітки зможуть повноцінно займатися фізичною культурою і переконаються, що спорт – це здоров'я.
Підготовка до зими. Лісівники та мисливці завершують останні приготування до тривалого холодного сезону. Зусилля спрямовані на підгодівлю диких звірів, яким із настанням морозів стане важко вижити без сторонньої допомоги. Мій колега бачив, чим частуватимуть косуль та оленів, і розкаже про фотопастки, які роблять представників фауни знаменитими. Тож, як виглядають звірі у кадрі, дивіться далі. Вони й не підозрюють, що стали відомими. Косулі, благородні олені, куниці та навіть кабани потрапили в об'єктив камери та засвідчили. Карпати повні диких тварин. Щоправда, більшість з них так звикли до сторонньої допомоги, що вже і не уявляють своє існування без смаколиків від людини. Це змалени, файні запашні такі, дуже вони люблять ласувати. І цей косуля, і олень, дуже ними ласують. Ми їх розвішуємо. Як і біля годівниць, так і так попристежки. Щорічно тільки у високогірних лісництвах заготовляють кількадесят тисяч подібних вітамінних вінників. У кожного мисливствознавця свої рецепти та комбінації поживних рослин. І все це потрібно вчасно приготувати до зими, коли тварини найбільш вразливі. Ми повинні їх заготовити таку кількість кормів, щоб ми могли у, так сказати, у критичний момент, коли дуже великі зими, особливо це йде друга половина зими. І під весну, лютий, березень місяць, коли випадають дуже великі зими, тоді їм стає важко, а за цей період вони мають ослаблені, і ми повинні їм дати той корм, щоб вони спокійно дозимували. Минулорічна зима – одна з найморозніших за останній період. Проте звірі більше бояться великого снігу. Так, у 1998 році в Карпатах спостерігали наймасовіше вимирання диких копитних і кабанів. Вони просто замерзали під товщею снігу, не маючи змоги ні рухатись, ні знайти собі поживу. Тож зараз годівниці та солонці розкладають щільніше, як і збільшено кількість подібних кормосховищ. Ми так їх розташовуємо, щоб вони були по центру приблизно лісництва. Щоб близько було розвозити в одну сторону, в другу сторону корма, щоб звозити можна було. Ну так оптимально, щоб, як казати, затрати, щоб і розміщуємо їх попри дорогу, щоб легко підвести і знову ж таки. А годівнички, годівниць маємо більше 50, їх у нас достатньо для тієї кількості копитних, що ми маємо. Зазвичай біля годівниці облаштовують таку собі фотозону. Так і звірів можна порахувати, і браконьєрів виявити. За три години близько 150 кілограмів. Школярі Берегівщини замість уроків пішли до лісу. Берегівське лісове господарство влаштувало для учнів акцію зі збору жолудів. Гасло заходу – майбутнє лісу в твоїх руках. Школярі з лісівниками прочісували межі Боржавського лісництва номер 2. Кожен зі школярів володів необхідними азами. Поділилися досвідом із нашими колегами. Майбутнє лісу в твоїх руках. Так назвали акцію зі збору жолудів закарпатські лісівники. Школярі Берегівського району змушені відкласти уроки на потім, адже сьогодні у них завдання важливіше. Ретельно прочісувати кожен метр Боржавського лісництва номер 2. Всі були озброєні знаннями, який жолудь придатний для посіву. Якщо жолудь з дилочками, він не добрий, його вже кось їв. А якщо жолудь цілий, він добрий. А хто міг їсти жолудь? Чихвак, а ваді білочка. Якщо жолуді коричневі, без деречок, без ямочок, вони тоді добрі. А якщо зелені, то тоді вони не добрі збирати. Учні шкіл Берегівського району знали певно, для чого прийшли до лісу. Адже скасовані заняття цього дня стали порятунком лісу. Ми дуже хотіли долучитися до цієї акції, щоб потім навесні садити із цих жолудів дерева. Я за те вступив у цю акцію, щоб інші люди не вирубували дерева і щоб насадити більше, бо дерева дають кисень. За три години спритні школярики назбирали близько 150 кілограмів жолудів, після чого вся дружня пошукова команда дозволила собі пообідати. У нас вже зібрано приблизно 2 тонни жолудя. Але план по Берегівському держгосподарству – це 3 тонни жолудя на 2017 рік. Плануємо перевисити план у зв'язку з тим, що хороший урожай цього року – до 5 тисяч
кілограм жолудя дуба звичайно. Технічні трудності є, то коли невдалий рік для насіння. Позапрошлий рік був невдалий, насіння у нас було небагато, але ми вклалися в норму і дістали 3 тонни насіння. Після збору майстри лісу здійснили флотацію для виявлення непридатних для посіву жолудів. Все відбувається зручним і зрозумілим способом. У звичайній ванні дари лісу заливають водою, придатні залишаються на дні. Посадка дуба вимагає багато уваги та догляду. Майстри лісу розповідають, що в цих дерев багато особливостей і ворогів у природі. Зусиль багато треба, бачити, що як спочатку треба зібрати. Потім зберегти. Це ми тут знаходимося на розсаднику, тут є 0,15. Це весняна посадочка наша. Бачите, який гарний приріст дала. Ну, і, звісно, багато треба доглядів робити. Що в лісі, якщо вже висаджено в лісі, треба в рік хоча б 5 доглядів робити. Тут ми значно більше робимо за рік доглядів, ну, щоб як тільки заростає, бачите, щоб зразу, щоб воно проростало гарно. Після флотації від зібраних жолудів непридатною виявилась лише 1/3. Вже 15 жовтня на школярів чекає нове завдання. Їм доведеться вже висаджувати жолуді, зібрані в аналогічний період минулого року. Срібний мольберт на срібній землі. Уже втретє вулиці обласного центру Закарпаття заполонили молоді люди з пензлями та фарбами. Саме за цією ознакою місцеві вже розуміють, що в області стартував масштабний арт-конкурс. Однак цьогоріч у рамках заходу ужгородців тішать і рядом перформансів, популяризуючи тим самим креатив та самовираження. Прибутні учасників проекту, головні призи, новинки конкурсу та 10-метрову картину посеред театральної площі розкаже Вероніка Фреган. З першим золотим листям вулиці Ужгорода заполонили і художні мольберти. Та не прості, а срібні. Адже вже втретє Закарпаття стає своєрідним творчим майданчиком для обдарованих і талановитих митців з України та за кордону. Студенти, котрі виконують гарні 3 конкурсні дні, за що отримують відповідні поширення, відповідні коментарі компетентних художників, митців, мистецтвознавців, котрих ми збираємо з усієї України і навіть за кордону, для того, щоб створити майданчик для спілкування, майданчик для комунікації, майданчик для відкриття нових можливостей і дати молоді творчий поштовх до їхньої майбутньої мети. Кожен з котрих хоче, щоб їх визнавали, щоб їх роботи були впізнаваними і щоб було цікаво перейматися їх поціновувачем, їх творчістю. Процес відбору до срібного мольберту теж доволі цікавий. Кожен учасник має надіслати портфоліо з кращими роботами. Після першопочаткового відбору роботи шифруються, а журі остаточно відбирає кращих з кращих. Саме така система вкупі з 3 конкурсними малюнками і вирішує, хто ж отримує такий бажаний гран-прі. Гран-прі, котре засноване нами, засновниками, це 3 конкурсанта, кращі роботи, з котрих ми відберемо, вони будуть мати можливість відвідати один з культурних центрів світу для огляду всіх мистецьких закладів того чи іншого міста. У програмі є Більбао, місто Більбао, ефект котрого ми дуже би воліли створити на Закарпатті. У програмі є Мадрид, є Мюнхен, є Париж, є Відень і 3 з учасників роботи, котрих будуть визначеними кращими, у найближчим часом відбудуть у подорож. Мирослава на конкурс приїхала з Києва, де має власну майстерню. Заявку на срібний мольберт подала за порадою друзів і не пошкодувала, адже місто надихає на нові етюди, а сам конкурс мотивує бажаною перемогою. В Києві у мене зовсім інші задачі стоять, більш широкого, може бути, плану. Здесь просто я приїхала пописати етюди. Вот. Хотя и там как бы можно переключиться, пописать, но там больше других задач. Поэтому мне легче было, скорее всего, поехать в другой город и просто вспомнить, как пишутся этюды. Вот. Да, ну я подумала, ну и хорошо бы, конечно, что-то выиграть. Окрім того, в рамках проекту юні художники презентують і ряд перформансів. Максим, лауреат минулого срібного мольберту, своє арт-шоу, наприклад, влаштував просто неба на театральній площі. Хлопець вирішив намалювати картину завдовжки 10 метрів за годину. Навіть назву своєї імпровізації вигадав незвично – 10 метрів твоїх можливостей.
Я это делаю ради лифт-шоу. Я просто беру свою стилистику и наполняю мне 10 метров. И я к этой идее шел долго, потому что я думал еще, что со мной будут когда-то там участвовать художники, которые тоже будут свою просто стилистику брать и наполнять мне 10-метровый формат. Сложно сделать 10-метровый формат какой-то идеи. На это нужно сидеть, делать эскизы. То есть тут не в том суть. Тут сделать живое шоу. Оно и называется лифт-шоу. В том-то и штука, чтобы за 10 метров выложиться так, как никогда. Вот это і є 10 метрів твоїх можливостей. Таке арт-шоу хлопець влаштовує не вперше. Спробував себе в такому форматі ще у Львові на площі Ринок, після чого його і помітили. За границей к этому относятся интересно, очень они заинтересованы. У меня вот то, что было 10 метров во Львове, ближе к декабрю выставляется в Бостонской галерее. Там еще соединили с IT-технологиями немножко. Мы снимали это на камеру 360 для очков виртуальной реальности. То есть идея еще появилась такая новая у нас там с Бостоном, в том, чтобы люди могли путешествовать с помощью этого проекта. Когда они будут в Бостоне, приходить в галерею, они будут одевать очки виртуальной реальности и оказываться во Львове на площади Рынок. У тому ж Львові Максим познайомився з дизайнером Олегом, який, побачивши роботи митця, вирішив створити тематичну колекцію одягу за мотивами робіт Скворцова. Взагалі в нього всі картини подібні. Ось такого. Це просто є стиль такий, який малює хаотично, він не задумується над тим, які форми вести, куди їх заводити. Він просто їх робить. Це йде, напевно, зсередині в нього. Тому він ось розмальовує вручну тканину всю повністю. Зараз ми підбираємо фарбу, щоб вона була не токсична, щоб було приємно до тіла, щоб не відпиралася і так далі. Молоді, енергійні та надзвичайно талановиті. Саме в їх руках зосереджена вся арт-перспектива майбутнього та українське мистецтво. Ми ж можемо тільки надихатись ними, а головне – тішитись тим, що саме мальовниче Закарпаття збирає, розкриває, а головне – підтримує юні таланти. Відтепер мукачівським хуліганам можуть дати прочухана не лише місцеві поліцейські, а й фізично підготовлені дівчата. Адже в місті запрацювала школа карате для представниць прекрасної половини. Дівчат тут навчають не лише так званого близького бою, а й підказують, як правильно роззброїти нападника. Наша Юлія Коротких засвоїла кілька прийомів і запевняє, що на практиці їх легко застосує. Тепер мукачівським хуліганам варто бути обережними на темних безлюдних вулицях, адже в місті з'явились фізично підготовлені дівчата, навчені бойовим прийомам та поводженню зі зброєю. Ні! Ми, сучасні жінки, якимось дивним чином маємо поєднувати в собі жіночність, але маємо вміти постояти за себе. І лише, наприклад, карате, не знаю, напевно, бокс, карате, це, наприклад, чоловічі види спорту. А тут, якби от дійсно ми такі мілітендітні, і раз, і ми таке вміємо робити. Мені здається, що воно дійсно дуже корисно. Заняття із самооборони з елементами карате проводить чарівна тренер Христина. Кіокушинкай карате вона займається уже 16 років. Має небоякий досвід та низку перемог міжнародного рівня. Тому навчає своїх дівчат з усією серйозністю. За її словами, важлива не лише фізична, а й моральна підготовка, адже все починається з голови. В екстремальних ситуаціях люди як реагують? Хтось дихання просто так перекриває горло і не може навіть закричати, хтось втікає, у когось паніка. Дуже важливо в цей момент знайти в собі сили, опанувати цей страх і включити мозок, згадати те, що ти вчив, і здійснити, примінити це на практиці. Ось це дійсно так. Це є перший момент, який ми мусимо вивчати. Це моральний настрой. Юні спортсменки дійсно швидко вчаться. Стають дедалі вправнішими та сміливішими. Більш того, багатьом не терпиться застосувати нові вміння на практиці. Ти знаєш, що робити в таких екстрених ситуаціях. Сам може допомогти собі, навіть якщо навколо нікого немає. Тільки твоя жертва. Взагалі страх – така погана риса, і вона, якщо пробирається життя, то це руйнівливо, так сказати. І не хочеться, щоб вона до мого життя пробралася, і хочеться бути впевненою в собі, захистити себе. І
спокійно ходити додому. На заняттях учениці вивчають прийоми самооборони, які підлаштовані саме для жінок. Тут набувають навичок близького бою та можуть роззброїти нападника. Цей клас, він підлаштований спеціально під особливості жінок, так як є такі елементи, які зазвичай в карате зазвичай виконують там чоловіки, наприклад, розбивання твердих предметів і так далі, спарінги без шоломів, без перчаток. Тут у нас підлаштовано більш під жіночий контингент. Тобто ми відпрацьовуємо такі визволення від захватів, які може виконати жінка в зв'язку з її фізіологічною конституцією, природними даними і так далі. Тобто те, що відрізняє жінку від чоловіка. Заняття проводять двічі на тиждень у спортивному залі педагогічного коледжу. Тож тепер усі жінки та дівчата від 15 років можуть поповнити ряди вихованок класу, здобути фізичну силу, позбутися страху та стати грозою свого мікрорайону. Одруження сина, поїздка на Сеневир і планування подорожі до Єгипту. У Закарпатті цього тижня назбиралося чимало хороших новин, тож ними традиційно в п'ятницю і завершуємо. З'їздили на відпочинок. Куди? За кордон. Гарно відпочили, 11 днів відпочивали, на морі побували, декілька країн відвідали, 6 майже такі по Балканах. У мене син одружився, я дуже щаслива. Сина? Що він має свою сім'ю. Ми купили тур за кордон. Ну, в Єгипет по нинішнім часам це. Надовго їдете? На 10 днів. А що ще от можливо радіти? От зараз чому посміхаєтеся? Кохання. Я зустрівся зі своїм хорошим другом, з яким дуже давно не бачився. Щойно у мене дуже великий був позитив, тому що відбулося свято в дитячій бібліотеці «Казка». Свято до Дня козацтва. Там приймали участь учні 6-ї школи, 2-х, 3-х класів, які виконували пісні, тобто мої власні пісні, які я написала про Україну. Я народила дитину, яка в мене на руках, відповідно. Те, що я можу погуляти, коли я йду на Немецьк, можу подивитись по весь Ужгород, по набережній. Нехай п'ятниця 13-та вас не лякає, а навпаки дивує і приносить гарні новини. Ну а на вихідні побажаю вам гарного відпочинку, адже попереду їх аж 3. Є куди розбігтися. Хай щастить і до зустрічі!